Зачем ты сюда пришел? Костя, ти зараз у Бучі? Так. В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Сьогодні вбили 3 волонтерів. Ті, там же русня! Хлопці просто привезли їжу. Гражданин якої країни? Казахстана. Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять. Що ти здесь забив? Помагаю людям вибратися на другу сторону. Зачем гражданину Казахстана умирать за українця? Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять. Гайде, я хочу знову вивозити людей. Дихайте повітря. Тебе там б'ють. Якщо хочеш зберегти. Маємо забрати ще одну родину. Я не хочу зникати. Можете нас взяти? Ти і є тот самий казах? Да, я казах. І горжусь этим. Хочеш автограф? Я хочу спасти эту страну. І не остановлюсь ні перед чем. Ми получимо все, тільки погибнут тисячі. Причому невинних. Чуєш на всіх радіо? Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивезти. Ненавиджу! Зачем ти сюди прийшов? Смерті ищеш? Ні. Я шукаю Бога.